Ah, yes, Если бы примитивизировали мужчин, молодше покоління, то не приділяють вони жінкам должної уваги і поваги, і дуже мало таких мужчин. The story says that younger boys, this younger generation, they are not trained enough to pay attention to beautiful women, to give them more attention and love, and like this younger generation is not wasn't brought up properly. so let Rigori open a school and train the boys to attract the girls. Каже Гуру, що вам треба відкрити школу для таких юних бійців і тренувати їх. But whatever you attract outside, you will not be in peace and happiness. Але ж кого б ми не приваблювали ззовні, або хто б до нас не приставав, ми ніколи не будемо у мирі і спокої через це. Real happiness and love are found within, not achieved by chasing anyone in the world, whether it's a person, whether it is an opposite sex, money, or possessions. Наша любов, мир і спокій, вони знаходяться всередині, їх треба шукати всередині. Що б ми не за чим би ми не ганялись, це може бути інша людина, іншої статі, можуть бути гроші або статус. Це все не приносить нам щастя і радості насправді. So it is not that the girls and boys are not pretty or handsome, money is not important. It is because everything is changing in the world outside. І це не тому, що дівчата або хлопці не є симпатичними, там, чи гроші не є важливими, а це тому, що все і усі завжди змінюються, знаходяться в постійній зміні. So we have to sit down every day, we have to contemplate and reflect that whatever is changing, you cannot find peace, happiness, and love there. Нам необхідно сідати кожен день і роздумувати над тим, що все, що змінюється, все, що змінне, міняється, ми не можемо в тому жодного спокою, миру або любові в цих речах. And take an example, if one pretty girl contains the property of happiness, not one boy, every boy will chase her. What will happen then? Давайте такий приклад розберемо. Якщо є одна прекрасна дівчина, в якій вміщається все щастя, от в її особливість така, в ній є це все щастя, тоді б за нею ганялись усі хлопці. Не лише один хлопець, а усі хлопці цього світу ганялись за нею одною, і що б тоді було? Grigori will answer later, not in this session. Ми пізніше про це дамо відповідь на це все, але не в сьогоднішній лекції. Now see, what is the secret behind it? You go to a restaurant, you eat a particular food. You like, it makes you happy. Second time you eat, it is not as intense happiness as the first time. Third time the happiness drops down. Fourth time, fifth time, sixth time. And after that you find another restaurant to eat the same food. Happiness is gone. Візьмемо такий приклад. Наприклад, ми приходимо у ресторан і замовляємо дуже смачну їжу, ми їмо перший раз, і нам неймовірно смачно. Потім ми приходимо туди, знову їмо другий раз, і нам вже не так смачно.
ще менше відчуваємо оцієї насолоди від смаку, 4-й, 5-й, 6-й, а потім ми взагалі міняємо ресторан, йдемо в інший ресторан і замовляємо там ту ж саму їжу. So same thing happens with the clothes, with the food, with the house, with the car, not with the partner. Те ж саме відбувається з одягом, з будинком, з машиною, але не з партнером. Because with partner we have certain limitations, laws. Тому що з партнером у нас є певні ліміти, певні обмеження, точніше. So it means I have to understand the nature of my mind, that mind which is searching happiness and love outside, in a person, in a food, in a clothes, in a car, in a house, keeps on changing. So when it keeps on changing, it means the happiness and love is not outside. It is inside me. Для цього нам необхідно зрозуміти свій власний розум, який продовжує шукати щастя у людині, у їжі, у будівлі, у будинку, в машині. Але це все те, що постійно продовжує змінюватись. І якщо воно все постійно продовжує змінюватись, то це тільки доводить той факт, що там щастя немає, тому що щастя знаходиться всередині мене. Allah was the most beautiful girl when you got married, Vigori. Ви мали найкрасивішу дівчину, коли ви одружувалися, Григорій. But now, don't answer me. А зараз не відповідайте. So it means my mind is jumping. My mind is running after the same thing again and again. I have to recognize that happiness is not outside. And when I recognize, I move from the foolish mind to a wise mind. Це означає, що мій розум стрибає, він рухається від одної речі до іншої, знову і знову, повторюючи себе. І нам потрібно це усвідомити, якщо так наш розум так діє. І після усвідомлення цього ми зможемо змінити напрям від нерозумного розуму до розуму, який має розрізняючу мудрість. So this is what is happening to the mind. Mind projects happiness. Happiness is not there in the world outside. Mind colors that person or that object that no, it is happiness is there. And when that projection is gone, happiness and love is lost. We start searching something else, and that causes a lot of anxiety, stress, fighting, reaction. Це означає, що наш розум не просто шукає щастя в зовнішньому світі, він його проєктує на зовнішній світ. Наприклад, він проєктує його на людину, і потім ми усвідомлюємо з часом, та проєкція зникає, вона проходить, і ми усвідомлюємо, що щастя там немає, ми продовжуємо шукати і проєктувати це щастя на інших речей, на інших людей, але тим самим отримуємо свої тривоги, переживання, фрустрації і розчарування в процесі. So we have to analyze and reflect the nature of our mind, the thoughts, feeling and emotions that keeps on changing from one person to the second, from one foot to the third, from one car to the second. Once you recognize this, the delusion will disappear and you will discover the happiness and love within.
Тож нам необхідно аналізувати, розмірковувати, рефлексувати, вивчати природу свого розуму, який стрибає від одної людини до іншої, від одної машини до іншої, від одної думки до іншої, і аналізувати свої реакції, думки, почуття, і тільки тоді ми зможемо зрозуміти, що щастя знаходиться не в цих речах, а всередині нас самих. Peace is not, or happiness or love is not found in the world, it is found in your way of seeing it. Мир, спокій, щастя або любов, вони не знаходяться у світі, знайти їх неможливо. Вони розташовані у вашому баченні, у тому, як ви це бачите. So that is why we have been understanding by the acronym RISE. Where is that rise? Turning inward to our real nature and dropping the projection. Саме тому ми розуміємо це за допомогою акроніму RISE, що означає повернутися всередину до свого внутрішнього світу і облишити проекції. RISE acronym. The first letter is recognize and remember that our real nature is beyond the body-mind complex. It is the pure consciousness. It is of the nature of love, peace, and happiness. We have to find it by moving the mind within. Перша літера R, яка каже «Познай і запам'ятай», що внутрішня природа є поза межами розуму і тіла. Це є наша істинна природа, яку ми повинні відкрити всередину. Це є мир, спокій, любов і щастя. So every day when you wake up in the morning, just check where the mind is running. Is it running outside, on a person, on a possession, on a thing? And it will definitely cause you anxiety, stress, and duality. Просто кожного ранку, коли ви прокидаєтесь, перевірте, куди тікає ваш розум, куди він спрямовує свою увагу, чи він звертається до якоїсь людини, чи він ганяється за якоюсь річчю, чи він ганяється за якимось досвідом. І якщо він кудись від вас тікає, то він обов'язково призведе до страждання, тривоги, переживання і реакції. Does anyone has an experience that you ran after a boy and a girl outside in the world and you are never frustrated? You are always happy? Чи хтось тут із нас мав такий досвід, щоб ганятися за якимось чоловіком або жінкою і ніколи не розчаруватися? Завжди в цій погоні бути щасливчиком. Girish is smiling. Григорій посміхається. So why the frustration comes? Is it because of the boy and girl outside? Or it is because I projected happiness and love in that boy and girl? Чому приходить це розчарування? Воно приходить через оцих людей, за якими ми ганяємося, хлопців і дівчат. Чи воно приходить тому, що ми спроєктували своє щастя і спокій на цих людей? And that is why the Master says, every time if you want to be in love, peace and wisdom, look inside yourself. You are of the nature of peace and love. Саме тому вчитель каже, якщо кожного разу, коли ви хочете перебувати в мирі, спокої, щасті і мудрості,
Подивіться на себе, дивіться на себе, тому що ви є ця мир, любов, щастя, спокій, мудрість. But the mind does not listen easily. We have to investigate this foolish mind. Якщо розум нас не слухається легко, то нам треба таки досліджувати цей нерозумний розум. How the foolish mind acts by blaming, complaining, reacting, expecting, craving. Як діє нерозумний розум? Він жаліється, він обвинувачує, він очікує, він прагне. And I told you this story. There is a young guy lives nearby who attends a private session. So one day he told me that he found a pretty girl. He invited her for a lunch, and after 2 days that girl stopped sending any message to him, did not respond. Гурджі розказує нам про одного молодого чоловіка, десь поруч із ним, який відвідує його індивідуальні уроки. І от він знайшов собі прекрасну дівчину, і після там декількох побачень, яких він там гарно організував, вона перестала йому чомусь відписувати і не пише йому більше ніяких смс. And the boy was frustrated with cute and beautiful girl. І цей чоловік, він був засмучений, розчарований через ту прекрасну молоду дівчину. So he told me, at least, this girl should have sent me the message. She is not picking up the phone. So I asked him that what message you want her to send to you, I will send you the same message. Will you be happy? Він пожалівся, Гурджі сказав, що принаймні ця дівчина повинна була написати йому якусь смс. Якщо вже вона не хоче відповідати йому на телефонні дзвінки, то хоча б написала. На що Гурджі сказав, що ти хочеш, щоб вона тобі написала, що ти від неї очікуєш, я прийшла тобі таку смс-ку. And if the message makes you happy, why you need a cute and beautiful girl? І якщо саме повідомлення робить тебе щасливим, то чого тобі воно треба від прекрасної молодої дівчини? That is projection, that is delusion. We have to understand if we want to live in peace and happiness in our life. Це є проекція, це є ілюзія. Нам потрібно це зрозуміти, якщо ми хочемо жити спокійне життя. So first is my mind should look inside to find peace and happiness and love. But it cannot stay inside if you don't investigate the foolish mind that projects happiness outside. We have to drop it. The moment you drop, you find the space and the peace inside. Перше, що необхідно, це потрібно спрямувати свій розум всередину і дослідити цей нерозумний розум, який ганяється за щастям у зовнішньому світі. І досліджуючи, ми якби усвідомлюємо те, що це все проєкція, що розум проєктує щастя на зовнішній світ. І як тільки ми це досліджуємо, ми отримуємо шанс це зрозуміти і позбутися цього. І коли ми позбуваємося цих проєкцій, цих очікувань, тоді в нас з'являється простір, з'являється місце. So rise means recognize that I am of the nature of peace. My real self is of the nature of peace and happiness. I means I have to investigate the foolish mind. Is it projecting? Is it blaming someone? Projecting, why? It projects happiness. Why it is blaming? That, I love you so much, you don't love me.
Отож, літера R, яка каже recognize, remember, що означає спам'ятай і пригадай, що ти є істинним миром, спокоєм і щастям. Потім літера I, яка каже досліди невидимий розум, який проєктує щастя на зовнішній світ і звинувачує. Наприклад, звинувачення це може бути в такому прикладі, що коли ми кажемо, ти мене не любиш, ти про мене не піклуєшся, звинувачуємо і людину в цьому. So S means you shift your attention from outside to inside. It can only happen if you recognize the foolish nature of the mind. S означає, що ми змінюємо свій напрямок розуму із зовнішнього світу внутрішній, в себе всередину, і це можна зробити тільки тоді, коли ми розпізнали оцей нерозумний розум. Then only your mind applies the E, you embody the real self. Then your mind continues to stay inside. І лише тоді наш розум може застосувати наступне, це літера Е, яка є початком слова embody, якби прожити це, і тільки тоді цей розум може залишатись всередині, не тільки поринути всередину, але й залишатись там. So our master gives one example that how many cute boys and the girls that you see or you live in deep sleep. Наш вчитель дає такий приклад, що як багато симпатичних дівчат чи хлопців, які ми бачимо, чи приходять вони до нас у сні, чи ми їх залишаємо осторонь близькими. Not in dream, but in deep sleep. You have slept for 6 hours, you wake up in the morning, you are totally fresh, calm and happy. Ага, не у сні, як коли ми бачимо сон, а в глибокому сні, коли ми провалюємося на 6 годин сон, і потім прокидаємося свіжими зранку. That proves that happiness lies within. It proves that the happiness and the love are located inside us, not outside. Так, і це доводить, що любов, мир і щастя знаходяться всередині нас, а не в зовнішньому світі. So our master says you have to listen and learn these principles of Eastern wisdom by which you can discover yourself. You have to contemplate and reflect. You have to meditate regularly to reach to that state of awakening. Отож, наш вчитель каже, що необхідно прослуховувати і вчити ці принципи, за допомогою яким ми можемо пізнавати себе і потім практикуючи, застосовуючи їх на практиці і медитації, ми можемо прокинутися щодо своєї внутрішньої природи, пробудитися. So the first mistake we do in this journey of Eastern wisdom, we accumulate knowledge, we don't apply it. Перша помилка, яку ми здійснюємо у подорожі цій східної мудрості, це те, що ми накопичуємо знання і не застосовуємо його. You may have a clear intellectual understanding, but still you don't apply it. Ви можете мати чітке інтелектуальне розуміння, але все ще не застосовувати його. A foolish mind, because it starts projecting happiness outside, and then we start running after the situation, people in relationship. Then we expect, our expectations are not met, then we start blaming and complaining and fighting. So we are searching for happiness outside and we'll end up fighting.
І тоді приходить, знову проявляється наш нерозумний розум, який ганяється за щастям у зовнішньому світі. Ми починаємо переслідувати речі, людей, ситуації, події в зовнішньому світі, сподіваючись на щастя. Ми очікуємо від них певних дій, щастя. Ми ці очікування, вони не сповнюються. Ми їх не отримуємо, і ми починаємо через це жалітися, обвинувачувати, сваритися з людьми і знову потрапляємо у сварку. So the second problem is that we have a clear intellectual understanding, but we don't follow the right path. Друга проблема є така, що ми маємо ясне інтелектуальне розуміння, але не слідуємо вірному шляху. Why we don't follow the right path? Because my mind keeps on projecting happiness outside. Чому ми йдемо вірним шляхом? Тому що розум продовжує проєктувати щастя у зовнішній світ. So the master says that we don't choose the right path. It means we don't practice. So you listen and learn week after week. You don't analyze, you don't reflect, you keep on blaming and complaining, and the life remains the same. Chaitanya, am I right? Отож, наш майстер каже, що ми не застосовуємо цю правильну дорогу, це мається на увазі, що ми продовжуємо слухати і повторювати, але не практикуємо, не застосовуємо це. Тиждень за тижнем слухаємо, але не аналізуємо, не розмірковуємо, не застосовуємо це на практиці, і тому нічого не змінюється, не приходять зміни. What is required? Це практика вимагається. Our master uses the word sadbuddhi. Sadbuddhi means the right intellect, pure reasoning. Наш вчитель використовує це слово, яке зараз було на санскриті. Воно означає правильний інтелект або чиста причина. You don't have money, someone gives you the money to maintain your livelihood. You are in debt, someone pays the debt and then you are okay. Someone gives you the clothes, that is also possible. But can anyone in the world give you happiness and love inside so that it remains forever? Наприклад, у вас, якщо проблеми з грошима, вам хтось може дати ці гроші, якому сусідству, і тим самим допомогти вам з життєвою ситуацією. Або, наприклад, у вас там кредит, і хтось вам також може позичити дати ці гроші, щоб допомогти вам з кредитом. Але якщо вам бракує миру, щастя і спокою, чи хтось не може вам це дати так, щоб воно з вами залишилось назавжди, нікуди не ділося від вас. If you claim that the boy or the girl you got married and you have never been into anxiety or differences or reaction or blame, then we can say yes, permanent happiness comes from outside. Якщо ви можете стверджувати, що партнер чи партнерка, з якою ви одружені, і ви ніколи не сварилися, ніколи не були в конфлікті, ніколи у вас не було ніякого різногласся, і все було завжди гладко і чітко, тоді ми можемо сказати, що так, щастя знаходиться в зовнішньому світі. But if you follow the wrong direction, what is the wrong direction? You already had a soulmate, you got married, but now you are unhappy with the boy and a girl.
You divorce, you remarry, again you divorce, you remarry. You did not analyze. That is not the right thinking. Але якщо ви вже пішли неправильним шляхом, що це означає неправильний шлях? Спочатку ви зустрілися, ви відповідали душу, потім ви одружилися, потім у вас був якийсь конфлікт, ви розлучилися, потім ви знайшли ще когось, і знову одружилися, і знову розлучилися. І це означає, що ви не проаналізували, ви не міркуєте над тим, що відбувається. So the masters are saying you have to use the right intellect, that is the pure reason, that follows the right judgment, that brings the clarity, and ultimately that will help me to get rid of the delusion. Наш вчитель каже, що потрібно використовувати правильний, вірний інтелект, який має вірну основу, він використовує також правильне судження, розрізняючи мудрість, він приносить нам ясність і допомагає приймати вірні рішення. So there is a right intellect and there is a wrong intellect. The wrong intellect always follows the impure reasoning, wrong reasoning. It is always reactive. It always blames and complains. It is ego driven. It is clouded by the desires, expectations from the world outside. Невірний інтелект, він використовує, він є невірним, тому що використовує невірну причину, невірна в нього мета, забруднення, він завжди звинувачує, його веде за собою его, і він затуманений бажаннями і прагненнями у зовнішньому світі. And the right reasoning means, right intellect means it's a pure mind. It follows the cause and effect relationship. It stops blaming and complaining others. Why? Because it recognizes my expectations to the others in the world is itself wrong. А правильний інтелект, вірний інтелект, він використовує чистий розум, який спирається на причинно-наслідкові зв'язки. І спираючись на причинно-наслідкові зв'язки, він перестає звинувачувати інших людей, тому що він усвідомлює, що самі наші очікування є, те, що ми очікуємо від інших людей, воно вже саме по собі є неправильним. You can change your life, you can transform your life. First, you recognize the futility, the uselessness of blame, complain, the situation, people, relationship outside. Для того, щоб нам змінити своє життя, нам необхідно в першу чергу збагнути, зрозуміти, що звинувачення і обвинувачення інших людей, стосунків і ситуації в нашому житті не має жодного сенсу, тобто воно не приносить ніякої користі. Who helps? Only your right intellect helps you to see clearly that my attachment, my confusion, my expectations, my reaction to others is because of projection. Happiness is not there. And that helps your mind to come down. Що нам допомагає? Нам допомагає наш власний правильний інтелект, який допомагає нам побачити, що моє власне непорозуміння, моя власна реакція, моя власна прив'язка відбувається саме через те, що я проєктую щастя на інших людей у зовнішній світ, а його там немає. So the right intellect differentiates, here is a delusion and here is the right path and the wisdom.
Вірний інтелект, він якби розрізняє, от тут ілюзія, а отут вільний шлях. So now the question comes what we should do if we have started practicing the RISE acronym. Тепер піднімається таке питання, а що нам необхідно зробити, якщо ми почали практикувати за цим принципом RISE, акроніму? So the RISE means I recognize, I never forget that my nature is peace, happiness and love. I means I investigate the foolish mind, I stop blaming, complaining, reacting to others, so my anxiety, duality and conflict are gone. Тож R означає, що я розпізнаю і пам'ятаю, що моя істинна природа є мир, любов, спокій, щастя. І там літера I означає, що я починаю досліджувати свій нерозумний розум і таким чином перестаю обвинувачувати інших людей. І завдяки цьому мої ж власні тривоги, реакції, розчарування проходять, зникають. So when I empty the mind from the foolishness, then I have a space in the mind, that is what is the meaning of S, and then I can easily shift from outside craving to inside calmness and peace. І коли я перестаю очікувати від зовнішнього світу щастя і облишу свої звинувачення реакції, я таким чином створюю простір у розумі, і в мене з'являється можливість змінити свій фокус уваги із зовнішнього на внутрішнє і змінити свій фокус уваги з того, що я постійно щось прагну у зовнішньому світі, до того, що я фокусуюсь всередині на собі. Anytime you have anxiety, duality, expectations, your mind is, heart is burning, it is only because you have an expectations from the world outside. Why you have an expectations? Because you have projected happiness outside. Кожного разу, коли у вас є, коли ви переживаєте відчуття двоякості, хвилювання, тривоги, ваше серце болить із середини, це лише тому, що ви маєте очікування від зовнішнього світу. А чому ви маєте очікування? Тому що ви спроєктували, ви намалювали, що щастя і спокій знаходяться у зовнішньому світі. It is not one day, it's a lifelong practice we have to follow. The time comes when your mind is clear, the right intellect takes over your life, you always find yourself calm and peace. Це не подорож одного дня, нам потрібно довгий час тому слідувати, і тоді приходить час, коли наш розум нарешті очищується, і тоді вірний інтелект бере вгору, і ви завжди почуваєтесь у мирі і спокою. So this master teaches in the second verse that why we have craving for pleasure and happiness outside. У наступному рядку цей вчитель нас вчить, чому ми маємо очікування, бажання і прагнення у зовнішньому світі. And why the right intellect to live our life is required. І чому нам необхідний правильний інтелект для того, щоб жити своє життя. Why the right intellect is required, and then where is the contentment present? Is it present outside or inside me?
чому нам необхідний цей вільний інтелект і де знаходиться наповнення, це наповнення в зовнішньому світі, чи воно все-таки в мені? And what to do? І що з цим робити? Do you understand the word contentment? Чи розумієте ви слово наповнення? You have $100,000 in your bank account. Is there a contentment in you? У вас є $1000 на банківському рахунку. Ви почуваєтесь сповненими, наповненими? Or according to Rigori, you marry the pretty and most beautiful girl, will you be happy? Або так, відповідно до Григорія, ви одружились на самій прекрасній жінці у світі. Чи будете ви щасливі? Right intellect is required. Вірний інтелект необхідний тут. So let us pick up the first line. Moor Jahihi Dhanagam Krishna. The master is saying the foolish mind is always searching for pleasure and happiness outside. Отож, перша ця дев'ятка, що була на санскриті, перекладається як нерозумний розум завжди шукає щастя і задоволення у зовнішньому світі. I'm happy by eating the food we like. I am happy having $100,000. That means possession. I'm happy with possessions. And I'm happy with sensual pleasure. Я щасливий, поїдаючи їжу, яку я люблю. Я щасливий, тому що в мене є $1000. Це володіння, мається на увазі, я володію ними. І я щасливий завдяки тому, що задовольняю свої сенсуальні, чуттєві, тілесні потреби, наприклад. Pleasure, possession, and position. Насолода, володіння і володівання. I am very beautiful, or I am very strong, like Mr. Universe. I feel a sense of ego that gives me a sense of pleasure. Am I right? Я дуже красивий або красива, я дуже сильний, такий сильний, як містер Всесвіт, і це дає мені таке відчуття задоволення мого его. Чи я правий? Another student of mine who is 6 feet 2 inches, very well built, he has 6 abs, and one day he called me that I was walking my dog in the evening and he ran to his house full of fears if any gangster will kill him. Один із учнів Гурджі, який дуже міцно, він дуже високий, там 1,90 м, дуже міцно збудований, йому там всі 6 років пресу є. І він розказував йому, що колись він ходив гуляти з собакою пізно ввечері і повернувся додому з жахливим страхом того, що за ним хтось женеться і може його прибити. You may be smart, beautiful, pretty, but mind keeps blaming and complaining. Will you like to marry? Ми можемо бути дуже розумними, красивими, симпатичними, але
наш розум буде хотіти постійно жалітися і звинувачувати. Чи захочемо одружитися на такій людині, чи вийти заміж на таку людину? You have to go to the Gori who will train these girls and boys. Треба, щоб Григорій тренував молодих дівчат і хлопців. You have a lot of money, but money does not have a property of happiness. У вас є, наприклад, дуже багато грошей, але ж у грошей немає такої властивості, як щастя. You go and eat food. Food gives you the pleasure for 10-15 minutes, and we extend the pleasure while sitting in the same restaurant for 2 hours. We disturb their owners. Ідіть і поїжте їжу, яка вам подобається, і вона вас наситить радістю і щастям протягом 15-20 хвилин. Але ні, ми продовжуємо наші 2 години в цьому ресторані сидіти, аж вже поки не набризнемо власникам. And third category is the sensual pleasure. I like this scene. I want to go for physical relationship. Can you enjoy the pleasure for 24 hours? Третя категорія – це чуттєві насолоди. От мені подобається якась людина, і я хочу тілесні насолоди отримати від неї. Але чи можливо це насолоджуватися таким 24 години? Pleasure is short-lived and we want to repeat it. When you want to repeat it, you have an expectation, and when you have an expectation, the blame game starts. So it proves that happiness is not outside, even in the sensual pleasure. Насолода, вона тимчасова. І через те, що вона тимчасова, ми хочемо її постійно повторювати. Через те, що ми хочемо її постійно повторювати, ми створюємо тим самим очікування. Створюючи очікування, ми потрапляємо в це звинувачення, обвинувачення реакції. Це і доводить те, що немає щастя, миру і спокою навіть у чуттєвих задоволеннях. Do not misunderstand. Our master is not condemning pleasure, possession, and power. It simply says use the right intellect, take the right decision, and move ahead in your life. Ми повинні розуміти правильно, що наш вчитель не заперечує насолоду, володіння і силу. Він просто каже, використовуйте це правильно, приймайте правильні рішення, яким чином продовжуйте своє життя. You have an impulsive desire for physical relationship, no problem, get married, but don't identify it with the happiness. Якщо у вас є імпульсивне бажання фізичних стосунків, фізичної насолоди, то в цьому немає ніякої проблеми. Одружіться, перебувайте в шлюбі, але не прив'язуйте себе до цього, не ідентифікуйте це щастям, не проєктуйте туди щастя. You like any food that gives you happiness, and if you have the resources, get it. But don't start craving for the food. Якщо є якась їжа, яка вам подобається, то ви їжте її. Якщо у вас є ресурси для цього, отримайте цю їжу, але не починайте ганятися за цією їжею і постійно прагнути її. If you don't get the food that you like, choose the other. Why? It is eat to live or live to eat principle. Якщо ви не можете отримати ту їжу, яка вам подобається, виберіть ту, що є, яку
And third is the possession also gives you the pleasure. Possession of sweet 16 gives you the pleasure. Can you stop your aging process at sweet 16? Також ми говорили, якщо володіння чимось приносить нам насолоду. Коли нам 16, ми володіємо цим, воно нас дуже тішить, але чи може нам бути 16 все життя? Чи можемо ми зупинити свій природний процес старіння? Yes, we can stop aging by putting $100 on our face. We remove the eye bags. We dye our hairs. Ну, так скажемо, можемо зупинити цей процес, накладаючи собі на обличчя $1000, прибираючи мішки під очима, фарбуючи наше волосся. That is a delusion. I am creating a problem to myself. Але це ілюзія, і я таким чином створюю проблеми для себе. So remember, our master is not saying that you should leave the pleasure, possession, and power, but you have to see they all are changing. One, they don't contain the property of happiness and love. Тож наш вчитель не каже, що нам потрібно облишити насолоду, володіння речами чи силою. Але треба постійно пам'ятати, що перше, ці три аспекти сила, насолоди і володіння речами завжди змінюються, і друге, вони ніколи не вміщають в собі властивості щастя. So the master is saying apply the right thinking, separate the delusion from the basic need. Now the third point, master is asking that where is the contentment? Find the sense of contentment that is lies within you. І також наш вчитель каже перше, що відокремити ілюзію від базових потреб, і потім знайдіть наповнення, де це наповнення знаходиться. Усвідомте, що воно знаходиться всередині вас. So I have the contentment while giving you a lesson. I have the contentment eating the food. I have the contentment while writing the book. I have a contentment communicating with you. Where is the problem? Я наповнений, коли даю вам лекції. Я наповнений, коли я споживаю свою їжу. Я наповнений, коли я пишу книгу. Я наповнений, коли комунікую з вами. В чому проблема? I have to ask myself again and again, is anyone outside a person or the wealth or anything outside is serving me for my happiness, for my love inside, for the contentment inside? Nothing outside can help you except you. Я повинна себе завжди запитувати, чи якась людина, чи будь-що із зовнішнього світу приносить мені моє щастя, тобто подає надії, чи це дає мені наповненість, бо ніщо із зовнішнього світу не може мене наповнити, окрім мене самого. Can Miss Universe or Mr. Universe keep you happy 24/7? Міг би містер Всесвіт чи місіс Всесвіт тримати вас щасливими 24 години на добу? Try with Rigori. Allah is listening. Але ви слухаєте? So
we have to recognize, we have to apply the right thinking to take this life on the right path, and that right path is the journey of the self-discovery. Нам потрібно усвідомити, нам потрібно застосовувати вірне мислення для того, щоб направити своє життя на правильний шлях. І цим правильним шляхом є відкриття, є подорож до себе через східну мудрість. So the masters are saying we are living with our false I, with our ego, seeking their pleasure, power and possession outside. This is the false I. Hidden behind there is a real I. Like you have dirt and the dust accumulated on the shining floor. You don't see the shining floor. It is still intact. It is not damaged. It is not destroyed. And what is the false I? The dirt and the dust on the shining floor. Наш вчитель каже, що у нас є неістинне фальшиве я, яке вимагає цього володіння речами, насолоди і сили. А поза межами цього фальшивого я завжди є істинне я, природа якого мир, спокій, щастя, любов. І він порівнює це із брудною підлогою. От як пил і бруд на підлозі знаходиться, цей пил і бруд – це є наше его, фальшиве я, а підлога, яка блистить, істинне я, вона все ще там є під цим пилом і брудом. Коли ми прибираємо пил і бруд, проявляється підлога така, як вона і була, блискуча. We know 100% the floor is shining, the dirt and the dust is covering that shining floor. We also know that shining floor is not damaged by the dirt and the dust. When we clean it, we will find the shining floor. The same way that real self is of the nature of peace and happiness is covered by the dirt of the false I or the foolish mind. Clean the foolish mind and you will find the love, peace and happiness in you. Таким самим чином, як ми точно впевнені, ми знаємо, що за брудом і пилом є блискуча підлога, і коли ми почистимо пил, вона обов'язково проявиться. Таким самим чином ми знаємо, що наше істинне я, природа якого ми, щастя, любов і спокій, воно якби покрите, закрите брудним і пилючним его. І як тільки ми приберемо оцей бруд і пилюку, то зразу проявиться чистота і сіяння істинного я. That is all for today. Thank you. На сьогодні все. Дякую. Thank you.